Слава Ісусу Христу, слава Господу. Сідайте, будь ласка, радий усіх вітати. Щиро дякую групі прославлення, музиканти, вокалісти, усіх, хто служить сьогодні. Радий сьогодні вітати вас і бути на благословенному третьому потоці, де Бог творить все, що хоче. Окрім цього, я маю честь і можливість передати вітання усім, хто буде дивитися служіння в записі. Або хоч поки ми не транслюємо треті потоки, але я дуже хотів, щоб сьогоднішнє слово могло послужити також і людям, які не зможуть або не змогли бути тут присутніми фізично. І вірю, що це так і буде. Кажуть, що найкраща проповідь – це особиста консультація, зроблена в масових масштабах. Коли ти говориш з аудиторією, з кількістю певної людей, так, наче ти говориш з кожним, зокрема. І десь так Бог зробить зараз щось у моєму житті, що останні проповіді, які мені доводиться говорити, перетворюються саме на такі консультації. Їхні теми народжуються в той момент, коли я спілкуюся із людьми, і буває так, що я просто спілкуюся, проводжу консультацію, і раптом щось всередині спрацьовує, і я розумію, що це слово не просто для однієї людини. Мені треба передати його ширше, мені треба поділитися з ним з більшою кількістю слухачів. І тому сьогодні, як я вже сказав, для мене честь і привілей бути на третьому потоці і говорити слово, яке зародилося якраз під час однієї із бесід. Але перш ніж я стартую, одразу поділюся викликом, першим викликом, з яким я зіштовхнувся, коли я почав думати про те, що мені треба прийти на третій потік. Вгадайте, що це був за виклик? Що одягнути, правильно? Мені написали недавно в коментарях під YouTube, на YouTube, під YouTube-відео, де я служив на молодіжній конференції, міг би і сорочечку вдягнути. На молодіжній конференції я був у футболці, в білій футболці з надписом «God first», «Бог на першому місці» англійською, але очевидно, що когось це спокусило, і я думаю, може взагалі, як то кажуть, психанути і вдягнути на третій поток костюм і галстук. Але потім вирішив, що це буде щось приблизно з того ж розряду, якби я прийшов на перший поток у шортах і майці. І вирішив не провокувати, але все ж таки знайти якусь золоту середину. Звісно, жарти жартами, але декілька тижнів тому у мене була розмова з молодим чоловіком, який сидів навпроти мене і мало не плакав, розповідаючи про свої переживання. Він зіштовхнувся із багаторічною уже на той момент залежністю, і здавалося, що вже не може з неї вибратися. Коли він розповідав про свої внутрішні муки, він говорив, що те, що спочатку давало йому насолоду і здавалося йому приємним, тепер зробило його своїм рабом. І коли він сказав одну фразу, він сказав: «Я вже не знаю, чи я коли-небудь із цього вирвуся. Мені здається, що я просто приречений і далі жити в цьому». Я раптом зрозумів, що це нагадує мені одну відому приказку. Сила є, воля є, а от сили волі немає. І я взяв це у назву сьогоднішньої розмови. Сидячи навпроти цього молодого чоловіка, я раптом усвідомив, що це багато ширша тема. Хтось бореться з порнографією, як боровся цей хлопець. Хтось бореться із нав'язливими думками. Хтось бореться з депресивними переживаннями. Хтось бореться з впливом своєї компанії. Хтось бореться просто з дратівливістю. Але так чи інакше, принцип залишається тим самим. Ти хочеш вирватися із цього замкнутого порочного кола, але не знаходиш в собі сили. Можливо, ти пробував багато варіантів, ти прикладав багато зусиль. Сила є, воля є, але як зліпити це докупи, зовсім не зрозуміло. Тож я вірю і я впевнений, що так, як я молився за це служіння, і так, як Бог поклав це в моє серце, то сьогодні той факт, що ти знаходишся на цьому місці, або, можливо, дивишся це відео онлайн, це не випадковість. Це не просто так співпало, що ти сьогодні тут у цьому залі або перед своїм екраном. Це Божий шанс прямо сьогодні розібратися із деякими питаннями, які, можливо, когось мучать тривалий час, поставити крапки над «і» і нарешті вирватися із цього рабства, із цього полону. Ви знаєте, друзі, я мушу одразу зробити важливий спойлер. Для того, щоб ми не залізли в жодної з крайностей, я мушу одразу провести чітку лінію. Справа у тому, що наших старань, наших зусиль, наших намагань справитися з якимись гріховними речами ніколи не буде достатньо. Ніхто із нас не зможе сказати: я от зараз як постараюсь, я от зараз як докладу зусилля, я такий святий буду. Якби це було можливо, тоді Ісусу не треба було приходити на землю і помирати за нас на хресті.
Ніхто з нас не може зробити своїми силами себе праведнішим, святішим, чистішим. І істина полягає у тому, що скільки б зусиль ми не докладали, але їх ніколи не буде достатньо. І саме тому ми з вами потребуємо Божої милості, Божої благодаті. Наших зусиль ніколи не буде достатньо. Це одна сторона питання. Але є інша сторона питання, і я хотів би теж зробити на ній сьогодні серйозний наголос. При тому всьому, що наших зусиль ніколи не буде достатньо, і ми завжди будемо потребувати Божої благодаті. Божа благодать включається тільки після того, як ти постараєшся. З одного боку, ти ніколи не справишся сам. З іншого боку, немає сенсу розслабитися і сказати: Господь, я покладаюсь на твою благодать. Ти якось сам все вирішиш, ти якось сам все розрулиш. Насправді ці дві речі абсолютно поєднані. І якби це можна було сказати одним реченням, це речення б звучало приблизно так. Ми без Бога не зможемо, а Він без нас не буде. Скільки б ти не старався своїми зусиллями, ти без Бога не зможеш. Але якщо ти не будеш старатися, Бог без тебе не буде. Отож, як знайти цей баланс, як знайти цю рівновагу між своїми власними стараннями і Божою благодаттю? Так, щоб з одного боку не розчаровуватися від того, що ти бився і так не дійшов до результату. А з іншого боку, щоб не стати надмірно розслабленим, бо Господь і так все зробить, достатньо просто покладатися на Нього. Іншими словами, що в цьому процесі залежить від нас, а що в цьому процесі залежить від Бога? Саме про це я хотів би сьогодні поговорити і хотів би показати таких три життєвих етапи, які ми всі регулярно проходимо і з якими нам доводиться мати справу. Перше, що я хотів би, щоб ми поглянули, це місце слова, із Божого слова, із Якова, від 1 розділу 12 вірша. Якщо ви регулярно читаєте Біблію, я впевнений, що ви так чи інакше чули ці слова або прочитували, можливо, чули з проповіді. Слова, які починаються зі слова «блажений» або «щасливий». «Блажений муж, який подолає спокусу, бо коли буде випробуваний, то одержить вінець життя, що його Господь обіцяв тим, хто любить його». Ніхто зі спокушуваних хай не каже, що Бог його спокушує, адже Бог не спокушується злом і сам не спокушає нікого. Кожний випробовується власною пожадливістю, яка затягує і вловлює. Пожадливість дає зачаток і породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Не піддавайтеся обманові, любі мої брати. Отож, перше, про що я хотів би сьогодні поговорити, це спокуси. Що відбувається на етапі спокуси? Про що тут говорить нам апостол Яків? Перше, що він каже, що спокуса діє методом обману. Він говорить, не піддавайтеся обману. Спокуса завжди є фальсифікацією. В ній завжди закладений фейк. Диявол завжди пропонує нам солодку цукерку, тільки мовчить, що всередині гірка отрута. Часто ми порівнюємо це, можливо, для більш дорослої чи більш старшої аудиторії, із тим, як одному чоловікові у вісні показали пекло і небо. І коли він побачив небо, він, звичайно, захопився, але коли побачив пекло, то зрозумів, що це йому ближче і знайоміше. І побачивши пекло у вигляді якогось розгулу, там грала енергійна музика, там люди сиділи за столами, випивали, закушували. Він подивився і сказав: «О, я, напевно, вибираю пекло, тому що це значно ближче мені, і я знаю, як бути в таких ситуаціях». Врешті-решт, коли відкрилися двері і його прийняли в пекло, він прямою наводкою опинився в котлі зі смолою. Винирнув звідти і питає тих демонів, що були навколо нього: «Чекайте, хлопці, ви ж мені щось друге показували». «Вибачай, друже, але це була реклама». Диявол завжди діє таким чином. Він показує нам солодку оболонку, він показує нам яскраву обгортку. В кінці він просто нас обманює. Тому Біблія каже нам чесно: не обманюйся. Будь свідомим того, що ця спокуса, вона рано чи пізно підведе твої очікування. Вона не виправдає твоїх сподівань. Разом із тим, є ще один цікавий момент у цьому тексті. Тут згадується про те, що сатана ловить нас не просто на якісь зовнішні спокуси. Він ловить нас кожного на свою власну пожадливість. В російському перекладі це звучить, що кожний, він увлікається і обольщається собственною похотю. В українському перекладі сказано, що в кожного є власна пожадливість, яка затягує і вловлює. Власна. Ви знаєте, в кожного з нас є свої слабості. В кожного з нас є ті моменти, на які диявол знає, як натиснути. Певні комбінації клавіш, які торкнуться саме тебе. Є гріхи, з якими диявол ніколи до вас не підійде, тому що він знає, що це вас не чіпляє. Але він знає, що є певні види гріхів, які, скоріше за все, вас приваблять, які, скоріше за все, вас вловлять.
Я хочу сьогодні сказати тобі, якщо диявол знає, на що тебе можна зловити, дорогенький брат, дорогенька сестра, треба, щоб ти також знав, на що тебе можна зловити. Ти маєш бути в курсі, на що диявол буде полювати на тебе. І ти маєш знати свої зони ризику, щоб потім обходити їх десятою дорогою. І якщо ти вже будеш про це знати, то краще туди не наближатись. Або, як кажуть в нашому народі, триматися від гріха як? Подальше. Але є ще один цікавий момент у цьому тексті. І на це я ніколи не звертав увагу. Якщо можна, поверніть, будь ласка, перший слайд, там, де починається ось цей уривок. Якова 1, 12, 16. Дивіться цікавий момент. Блажений муж, який подолає спокусу, бо коли буде випробуваний, то одержить вінець життя, що його Господь обіцяв тим, хто любить його. Якщо звести все це до простої формули, то тут буквально можна поставити знак дорівнює. Між тим, що ти подолаєш спокусу, дорівнює. Подолати спокусу дорівнює. Отримати вінець, приготовлених для тих, хто любить Господа. Або давайте я скажу простіше, і це те, що стало для мене особисто відкриттям. Для того, щоб подолати спокусу, треба дуже любити Господа. Питання боротьби зі спокусою – це питання любові. Це боротьба між любов'ю до гріха і любов'ю до Бога. Боротьба зі спокусами – це завжди вибір від чогось відмовитися, але щоб відмовитися від чогось, тобі потрібно інше, заради чого ти від цього відмовишся. І якщо ти не любиш Бога сильніше за гріх, в тебе не буде цієї противаги. Так чи інакше, ти будеш програвати. Любов до гріха перемагається тільки любов'ю до Бога, і ми ще пізніше до цього повернемося. А поки давайте все ж таки задумаємося, що ж у цьому процесі боротьби зі спокусою, боротьби з тим, що мене вабить до себе, залежить від мене. І от коли я почав про це розмірковувати, я згадав відому біблійну історію, яку знають навіть дітки у недільній школі. Історію про Каїна і Авеля. Двоє братів вирішили принести жертву Богові, двоє братів прийшли поклонитися Богові. Жертва одного знайшла прихильність, жертва другого, вона не була вподобана Богом. І старший брат, Каїн, він почав злитися. Злитися на Бога, злитися на Авеля. Очевидно, що злоба і заздрість – це були якраз його слабкими місцями. Це була його власна пожадливість. Це була та пожадливість, що була притаманна його серцю. І ось я завжди бачив, друзі, що був момент, коли Каїн розізлився, і потім був момент, коли Каїн вбив Авеля. І не звертав уваги, що між цими двома моментами була ще одна річ. Була розмова Бога із Каїном. І коли я почав це перечитувати, я раптом збагнув. Бог з усіх сил намагався привести Каїна до тями, щоб не допустити цього гріха. Він розмовляв із ним, він звернувся до нього. І наскільки я ретельно вивчав цей текст, ініціатива цього звернення була не за Каїном, а за Богом. Бог сам прийшов до нього і каже: «Каїн, що з тобою трапилося? Чому ти розгнівався і чому лице твоє спохмурніло? Чому ти розгнівався? Задайся питанням, що з тобою відбувається? Що з тобою не так?» До речі, коли Бог ставить якесь запитання, він ставить його не тому, що не знає відповіді. Бог знає все. Він ставить запитання для того, щоб ти сам до цього додумався. Далі Бог продовжує. Якщо ти вчинив як слід, то хіба твоя жертва не була би прийнята? Іншими словами, очевидно, проблема не в Авелі, що твоя жертва не прийнята, а його прийнята. Очевидно, проблема в тобі. Ти щось зробив не так. Покопайся в собі, замість того, щоб злитися на брата. Бог намагається допомогти Каїну, привести його до тями. Далі каже, а якщо ти зробив не так, як потрібно, то при дверях чатує гріх. Зверніть увагу, чатує. В єврейській мові там стоїть слово, яке буквально описує хижого звіра, який сидить у засіці і намагається увірватися і напасти на свою здобич. Гріх вже тут, біля дверей. Він вже чатує. Він вже очікує. Він ще не всередині, але він вже поруч. І ось Бог далі говорить, він вабить тебе. О, цей гріх чекає, коли ти відкриєш йому двері. Але ти маєш над ним панувати. Тобто є мить, є етап, на якому ти ще можеш це зупинити. Знаєте, навіть психологи кажуть, що чим ближче ми до об'єкту спокуси, тим важче нам зупинитися. Чим ближче ми до об'єкту спокуси, тим більше шансів, що ми вже не загальмуємо. Це схоже на те, як у дитинстві підходиш до гірки, яка залита льодом, і ти стоїш, і тобі здається, не впаду. Але потім обов'язково є момент, коли ти вже ступиш настільки близько до льоду, що не схаменешся, коли опинишся внизу. І ти думаєш, яким чином так сталося? Знаєте, в тому старому жарті ми сиділи у костра і бросали зажигалки в огонь. Ніщо не предвіщало біди.
Як так сталося? Як так могло в моєму житті відбутися? Просто є момент в будь-якій спокусі, коли вже пізно. Якщо ти потрапив в цю ситуацію, це означає, що ти вже, скоріше за все, ти вже згрішиш. Твоя сила волі вже настільки ослаблена близькістю до спокуси, що ти не встоїш. Біблія каже нам, що Господь не попустить нам бути спокушуваною понад міру. Але це не означає, що ми самі не заліземо в ту спокусу понад міру. Господь буде гальмувати нас, Господь буде стримувати нас, але дуже часто ми заходимо надто далеко, і цей гріх, який був біля дверей, він вже опиняється всередині. І тоді, як правило, боротися пізно. Пізно боротися з випивкою, коли в тебе вже випивка налита в твоїй чарці, або ти вже тримаєш відкриту, відкорковану пляшку у своїй руці. Не можна тримати і казати, не згрішу, не згрішу, не згрішу. Та згрішиш. Пізно боротися з своїми спокусами інтимного характеру, коли ти вже гортаєш, і ти вже в такому, знаєте, як кажуть психологи, в компульсивному стані, ти вже гортаєш цю стрічку, і в тебе вже очі, як два екрани. Пізно вже боротися. Та згрішиш. Пізно боротися з курінням, коли ти вже запалив цигарку. До речі, є один унікальний спосіб курити. Запишіть. Якщо не запалювати цигарки, можна кинути курити. Всього-навсього. Як то кажуть, найкращий спосіб звільнити працівника, просто спочатку не брати його на роботу. Найкращий спосіб справитися зі спокусою, не наближатися за оцю червону лінію, яка є межею втрати свого контролю. Є момент, коли ти ще можеш зробити свідомий вибір. Є момент, коли вже ти просто підвладний. І ось що каже нам Біблія. В молитві «Отче наш» ми просимо Бога. Ми кажемо, Господи, прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям. І що не зроби, не введи нас у спокусу. Не дай нам впасти в той стан, в якому ми вже не зможемо себе проконтролювати. Не дай нам дійти до тієї межі, за якою нас уже понесе. А я вам скажу чесно, така межа є у кожного. Така межа є у кожного. Немає жодної людини, яка б сказала, я не спокушуся. Як сказала мені недавно одна людина, каже, знаєш, якщо ти не спокусився, не спіши хвалитися, можливо, тобі погано пропонували. Можливо, ти просто не пережив такого рівня спокуси. Так от, в чому я хочу донести думку? В чому суть того, що я хотів би донести сьогодні кожному із нас? Нам потрібно підготуватися до цього заздалегідь. Пізно боротися зі спокусою, коли тебе вже несе згори. Потрібно підготуватись до цього зарані. В тебе в голові уже має бути в сферах твого ризику, в сферах твоєї власної пожадливості, в тебе має бути готовий розкладений алгоритм. Коли мене вабить гріх, який лежить біля дверей, я буду робити ось це, ось це і ось це. А краще, я взагалі не буду опинятися в обставинах, у час, коли я переживаю найбільшу спокусу. Як правило, це вечірній час, навіть біологічно. У нас з наближенням вечора наші ресурси і наша сила волі слабне. Я не буду опинятися в місцях, коли я переживаю спокусу і так далі, і тому подібне. Я не знаю, чи ви всі знають цю історію, але я не раз нею ділився. Я взагалі походжу із сім'ї, де у чоловіків є, як правило, проблеми з алкоголем. Мій тато тривалий час мав проблеми з алкоголем. Всі його родичі в родині, чоловіки мали проблеми з алкоголем. І якщо б в якійсь сім'ї попадалася більш наполеглива жінка, то ще могла тримати чоловіка більш-менш в контрольованих рамках. Дякую Богу за мою маму. Але якщо попадалася жінка, якій на якомусь етапі уривався терпець, вона просто махала рукою, і чоловік геть ішов по наклоні. Відповідно, якби я був невіруючим, я не зміг би бути тим, хто п'є в міру. Скоріше за все, я не знаю, я не провіряв. По секрету, не збираюся. Але якби я був невіруючий, скоріше за все, у мене не було б тієї такої межі із розряду «хочу п'ю, хочу не п'ю» або «п'ю в міру». Ви знаєте, Савчуки нічого не роблять наполовину. Якби я вже був людиною, яка вживає алкоголь, я думаю, я би вже вживав, так вживав би. Жартую, звісно, але суть полягає у тому, що я бачу зону ризику. Тому, незалежно від того, що в церкві у нас є церковне рішення не вживати алкоголю взагалі, навіть якби такого рішення не було, то я для себе мав би визначити. Мені не можна навіть дивитися в ту сторону. Я при всьому тому, що ніколи не мав із цим проблеми, свідомо не хожу через алкогольні ряди. При тому всьому, що я не відчуваю боротьби. Якби я пройшов, нічого б не сталося. Але я свідомо не зупиняюся роздивитися алкогольну продукцію. Мені навіть не цікаво. Я просто обходжу цей ряд стороною. Не тому, що я боюся, що я впаду, а просто тому, що мені цього не хочеться.
І того я йду стороною, бо я усвідомлюю, в принципі, це зона ризику. А все починається з дуже простого, все починається з розглядання. Ви знаєте, коли ми зустрічалися з моєю дружиною, коли ми зустрічалися з Діною, ми вирішили, що наш перший поцілунок буде після вінчення. Знову ж таки, це було тоді, коли я навіть не знав, що в церкві є якісь правила. Ми самі їх для себе встановили. Ми встановили самі для себе обмеження, що ми не будемо робити певних речей. І от, зокрема, поцілунок тільки після вінчення. Вже тепер, будучи пастором і побесідувавши з десятками пар, я вже знаю, що немає ні одної пари, яка б згрішила гріхом блуда до шлюбу, і при цьому все не почалося з невинного поцілунку. От повірте, не будете цілуватися, не зблудите. Запишіть, потім спасіба скажете. Якщо ти не будеш цілуватися, скоріше за все, ти не опинишся в одному ліжку. Це вже є межа. І краще цю межу провести в стороні, провести її за декілька десятків метрів від обриву, ніж постійно ходити по обриву і думати, що ти крутий канатоходець і ти точно не зірвешся. Чому? Тому що якщо це зона твого ризику, а для молодих людей це у всіх практично зона ризику, то ці запобіжні заходи, ці заздалегідь продумані алгоритми і сценарії просто не допустять тебе до того, щоб цей гріх стався. Я пам'ятаю, як був момент, коли я чітко усвідомив, що я маю розібратися наперед, випереджуючи такого роду проблеми і з усім, що приваблює зір, і з усім, що приваблює мої очі. Зокрема, от на тій самій бесіді, з якої я починав сьогоднішню проповідь, молодий чоловік, який сидів навпроти мене, він сказав, каже, знаєш, я настільки глибоко загрузу порнографії, що мені здається, що всі навколо чоловіки теж дивляться порнографію. І так, знаєте, пильно на мене прищурився. Давай, пастор, колись. І ви знаєте, я вдячний Богові, це не моя заслуга, але це результат моєї з Богом співпраці у цьому процесі. Що дуже давно, десь більше 20 років назад, я пам'ятаю навіть цей момент, я прийняв для себе рішення, що я не дозволю своєму погляду затримуватися на будь-чому еротичного змісту довше, ніж треба. Це не значить, що воно не вирине переді мною. Це не значить, що всі навколо на вулицях почнуть нормально одягатися. Це не значить, що повз мене не пройде ніякий об'єкт. Але колись, я пам'ятаю, ми говорили з тоді ще був молодіжним пастором Сергій Сергієнко, який зараз несе пасторське служення в Калинівці, і він мені каже, ти знаєш, я молодь учу так, перший погляд не гріх. Я кажу, Сергій, все залежить від того, наскільки довгий перший погляд. Він каже, хорошо, внесу корективи, перший погляд не гріх, якщо не дуже довгий. Тому що першим поглядом можна прикипіти. Ну, послухай, це рішення, воно врятувало мене від багатьох моментів. І я сьогодні можу з чистою совістю сказати, я ніколи не дивився порнографію. Я не знаю, де її дивляться. Я чув назви певних порталів, сайтів, я читаю там різні інформаційні матеріали, де це зустрічається. Але я особисто, я цього ніколи не робив. Не тому, що я такий правильний чи такий класний. Не тому, що в мене така велика сила волі. Просто Бог дав мені мудрість прийняти рішення заздалегідь, а потім дав благодать на це рішення. І коли ти провів цю лінію зарані, що ти навіть на вулиці, чи я не знаю, чи навіть якщо ця картинка десь в інтернеті тобі вилізе, десь там з'явиться якесь вспливаюче вікно, що ти одразу натиснеш в верхньому правому чи в верхньому лівому спасательний хрестик, хрестик завжди рятує. Якщо ти натиснеш хрестик і не будеш далі продовжувати анатомічні дослідження, це збереже тебе від всього подальшого. Просто боротися із цими речами на ранніх стадіях. Сьогодні Богдан на початку служіння згадував про Біллі Грема. Біллі Грем ставав на служіння в ті моменти, коли багато служителів спотикалися і падали як через реальні випадки гріха, так і через підстави. Тоді стало модним підставляти служителів. Наприклад, євангелист приїжджає в якесь місце проповідувати, і він заходить в готель. У Біллі Грема було правило, він ніколи не заходить в готельну кімнату один. Він завжди заходив зі свідками. Тому що були випадки, коли знімали повій і підсовували служителям в номер. І коли служитель заходив в номер, там вже лежала оголена жінка, і за ним зразу забігали журналісти, які зразу це знімали, які зразу робили репортажі, і виникав скандал. Так от у Біллі Грема була пересторога. Він ніколи не заходив в готельний номер один. Вони заходили завжди разом. Стоїть питання, чому це так для тебе суттєво? А він розумів, це зона ризику, де його можуть скомпрометувати. Наприклад, в нього було таке саме правило, він ніколи не лишався у ліфті вдвох з жінкою. Не тому, що він боявся, що вона на нього накинеться. І не тому, що він боявся, що він на неї накинеться. Ну, послухайте, 10 хвилин в ліфті, що може статися? Та нічого.
Але послухайте, якщо це буде підставна особа, то це може привести потім до скандалів. І того в нього було правило, він ніколи не лишався з особою протилежної статі один на один, наприклад, навіть в ліфті. Це ось ці запобіжники. Послухай, в мене сьогодні серйозне питання. Які випереджувальні рішення треба прийняти тобі? От особисто тобі. Які алгоритми треба продумати тобі, щоб потім не було пізно боротися, коли ти вже будеш захоплений цим потягом? Щоб ти заздалегідь провів червоні лінії. І сигналізація дзвонила не тоді, коли ти вже в процесі, а сигналізація спрацьовувала заздалегідь і зупиняла тебе. Тут ми підходимо до другого серйозного моменту. Гаразд, окей, а що робити, коли я піддався спокусі? Більше того, коли я піддався їй не один раз. Більше того, коли ця спокуса настільки захопила мене, що фактично я став від неї залежним. І вона стала моєю звичкою, а насправді рабством. І тут ми підходимо до другого тексту, яким я сьогодні хотів би поділитися. Це Римлянам, 12 розділ, з 1 по 2 вірші, де описані ще одні класичні слова. Тож благаю вас, брати, так і хочеться додати, і сестри, заради Божого милосердя принесіть ваші тіла, як живу, святу, приємну Богові жертву. Ви чули коли-небудь, що кажуть про церкву, що якщо підеш в цю церкву, тебе в жертву принесуть? Нарешті ви дочекалися, що я прочитав це з Біблії. Принесіть ваші тіла, як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. І не пристосовуйтеся до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале. Ми ще вернемося до питання жертви, але якщо можна, покажіть нам, будь ласка, з самого початку цей текст, з самого першого вірша. Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя. Зразу зверніть увагу, коли ми говоримо про боротьбу зі спокусами, коли ми говоримо про боротьбу з залежностями і недобрими звичками, мова йде не про те, що це треба робити із почуття провини, бо твоя совість вже спалена і вона розривається від мук. Мова йде не про те, що це треба робити із почуття страху, бо тебе розкриють і про це всі дізнаються, або всі знають і тобі просто соромно. Мова йде про іншу мотивацію. Павло каже, зробіть це заради Божого милосердя. Зробіть це тому, що Бог вас так любить. Зробіть це, тому що усвідомивши цю любов, усвідомивши його доброту, ви просто не можете далі продовжувати так жити. Усвідомивши його жертву і його віддачу для вас, зробіть це зі свого боку у вияві вдячності за те, що він робить зі свого боку. Хай ваша жертовність, хай ваша самовіддача стане реакцією на те, що Ісус віддав себе за вас на смерть на хресті. І далі він продовжує цю паралель. Він каже, принесіть ваші тіла як живу, святу, приємну Богові жертву. Коли атеїсти брали цей текст і перекручували його, і казали, от-от, бачите, в Біблії написано, що людей будуть приносити в жертву. То вони пропускали важливе слово. Вони пропускали слово «живу жертву». Коли ти приходиш до Бога, ти не стаєш мертвою жертвою. Коли овечку приносили в Старому Заповіті на алтар, вона ставала мертвою жертвою. А ми сьогодні маємо покликання бути живими жертвами. І я вам скажу, бути живою жертвою може і важче, як мертвою жертвою. Ви знаєте, тут один чоловік спитав, каже, ти готовий померти за Ісуса? Я думаю, що він зробить наступне? Ножа дістане чи пістолета достане? Провірити мене. Знаєте, коли він спитав, чи ти готовий померти за Ісуса? Я сказав, ти знаєш, я думаю, що щоденно жити для Ісуса може бути важче, ніж один раз за нього померти. Жива жертва. Кожного дня жити для Бога. Кожного дня класти себе на вівтар. Духовно, Господь, я не належу собі. Господь, я вже не свій. Я підкоряюся тобі. Не як я хочу, а як ти хочеш. От про що йде мова. Жити так, щоб твоє життя було жертвою. Щоб воно було сповнене самозречення на користь Бога. Скажете, а як це можливо? І тут далі дається відповідь. Як ваше служіння розуму. І не пристосовуйтеся до цього віку. Покажіть, будь ласка, далі. Але змінюйтеся оновленням вашого розуму. Шлях до того, щоб віддати своє життя і своє тіло як жертву Богові, підкорити себе Богові, посвятити себе Богові, лежить через оцю штуку, яка знаходиться трошки вище нашої шиї. Все починається з розуму. Все починається з мислення. Отож, давайте поговоримо про наші залежності. Ви скажете, у мене немає залежностей. Ласкаво просимо у клуб залежних від брехні. Якщо ви думаєте, що у вас немає залежностей, хочу вас розчарувати. Біблія каже нам прості речі. Вона каже нам про те, що зовсім незалежною людина бути не може. Вона обов'язково буде залежна
від чогось або від когось. Від нас в нашій волі і, по суті, від нас особисто залежить тільки вибір, від кого бути залежним. І все починається з розуму. Хтось сказав, посієш думку, пожнеш слово. Посієш слово, пожнеш діло. Посієш діло, пожнеш звичку. Посієш звичку, пожнеш характер. Посієш характер, пожнеш усю долю. Все починається з думки. Я недавно поцікавився, як це виглядає з точки зору біології. У мене взагалі є така схильність, так як в мене тато лікар, дідусь медик також. І через це я дуже люблю читати різного роду книги, пов'язані з медициною або останніми дослідженнями. І от коли я почав цікавитися цією темою, то дізнався прикольну річ. Виявляється, наші звички – це абсолютно нормальний процес роботи нашого мозку. Чому я кажу, що людина не може бути повністю незалежною? Або зовсім не мати звичок. По-любому у вас будуть звички. Оця штука, яка ховається у нашій черепній коробці, це дуже якісний і дуже дорогий комп'ютер. Наш мозок – просто неймовірна машина. Але, як будь-яка машина, він потребує енергії. Так от, величезна частина ресурсу, якого ми споживаємо, коли щось їмо, і нашої енергії, наших благословених калорій, коротше, все, що не осідає в боках, іде на мозок, на його роботу, на його забезпечення. І Бог так створив мозок, щоб він, споживаючи величезні обсяги нашої енергії, тобто його робота обходиться в значну частину наших калорій, Бог так створив наш мозок, щоб він не перетруждався. Це Бог його так створив. Знаєте, як він не перетруждається? Він просто запам'ятовує шаблони. І якщо ти щось зробив одного разу, скоріше за все, наступного разу він тобі запропонує цей самий варіант. А якщо ти щось зробив 2, 3, 4 рази, то потім ти встанеш вночі в одну маленьку кімнату і пройдеш через всю квартиру, ні разу не вдарившись мізинцем об куток меблів або навіть не спіткнешся об стіну. По дуже простій причині. Мозок запам'ятав, як ти ходиш цим маршрутом. У вас ніколи не бувало, хто їздить за кермом? Ти їдеш за кермом, ти навіть не усвідомив, що ти проїхав певну кількість поворотів. Ти зробив це на автоматі. Так от наш мозок, він так налаштований, щоб економити енергію і кожен раз не сідати і не придумувати, як тобі доїхати з точки А в точку Б, якщо ти вже раз їздив або вставав вночі, він запам'ятовує маршрут. І наступного разу він тобі показує цей маршрут. Автоматично, шаблонно, просто тому, що це вже одного разу відбулося. Чим більше це повторюється, тим легше це спрацьовує. І виникає така штука, яка розумними людьми названа нейронними зв'язками. Тобто в мозку певним чином пов'язуються клітини нервові, нейрони, і з'являється така доріжка. Знаєте, на що це схоже? Це схоже на те, як ми прокладаємо доріжку там, де її немає. От, наприклад, є поле засипане снігом, і тобі треба зробити кроки, щоб пройти це поле перший раз. Кожний крок буде даватися важкувато. Але ти прийшов раз, ти прийшов другий раз, в результаті в тебе вже є втоптана стежечка, і ти навіть не будеш намагатися протоптати ще одну поруч. Навіщо? Якщо в тебе вже є протоптана стежечка, скоріш за все, ти будеш ходити по ній. Приблизно те саме робить із нами наш мозок. Ти зробив щось раз, ти зробив щось два, ти зробив щось три, в тебе в мозку виникає нейронний зв'язок, і в результаті він тобі постійно дає ту саму схему. Ми робимо ось так, дорогий мій хазяїн, повідомляє тобі твій мозок. І навіть не питається, хочеш ти цього чи не хочеш, він просто тобі це підсовує. Звідки береться залежність, негативна звичка? Вона береться тоді, коли мало того, що стежечка протоптана, так ще на цій стежечці тобі твій мозок порозкладав дофамін. Хто не знає, дофамін – це така, хотів сказати, зараза. Ладно. Це така, насправді, хороша штука, гормон в нашому тілі, який відповідає за задоволення. І от, коли ти щось робиш, що в результаті дає задоволення, ти тим більше прив'язуєшся до цієї стежечки. Але стежечки бувають різними. Бувають протоптані в мозку стежечки, які дають тобі швидкий дофамін. Наприклад, випити, закурити, подивитися те, що не треба дивитися, подумати про те, що не треба подумати, легке, швидке задоволення. Є методи, які дають тобі довгий дофамін. Позайматися спортом. Це довший процес. Але він приносить тобі задоволення, яке доганяє пізніше, але й довше триває. Погуляти зі своєю дружиною. Роблю кожен вечір, прогулюючись по Вишневому. Це довший процес. Але задоволення, яке ти в цьому отримуєш, воно теж буде довшим, тому що дофамін, який потім вприскується в твій мозок, в твою кров, він буде мати теж довший ефект. Но для чого вибирати довші шляхи, якщо є одразу протоптані стежечки? І дивіться, що по суті означає зміна мислення або оновлення нашого розуму.
Оновлення нашого розуму означає, що ми свідомо виявимо оці доріжки, які протоптані в неправильних місцях. І ми проігноруємо той дофамін, який нам мозок там порозкладав, як приманки, як капкани. І ми скажемо, окей, я тепер цими доріжками ходити не буду. Я тепер буду топтати нові доріжки. А цими доріжками я ходити не буду. І не буду ходити рівно стільки, скільки треба буде, щоб їх снігом замило. Або щоб вони позаростали. По суті, друзі, це те, що відбувається у всіх реабілітаційних центрах. Людину беруть, поміщають в умови, де вона не має дотику до спокус. І коли вона знаходиться в цих умовах, її стандартні моделі мислення поступово замітає снігом, або вони заростають травою. Те, що було протоптано роками. І вона поступово починає відвикати від цього. Правда, коли вона виходить із реабілітаційного центру, вона може знову вернутися на старі доріжки. Бо знайдуться старі друзі, які скажуть, чувак, ти завжди сюди ходив, давай до нас. Ну якщо вона вистоїть, і якщо за час перебування в реабцентрі вона вибудує в себе в голові нові доріжки, нові нейронні шляхи, нові нейронні зв'язки, то вона далі може вийти і більше ніколи на ті доріжки не повертатися. Тому що вона навчилась отримувати дофамін іншими шляхами. Вона навчилася думати інакше. По суті, в неї відбулося перезавантаження мислення. Вона впустила, ця людина, в свій розум Боже Слово. І вона поміняла одну залежність на іншу. До речі, психіатри так і кажуть. Вони кажуть, слухайте, ви церковні люди, пастори, ви ж не звільняєте людей від залежностей. Ви просто міняєте одну залежність на іншу. І кожен раз, коли я це чую, я кажу, свята правда. Тому що святе місце пустим не буває. Не можна чекати, поки заросте одна доріжка, не прокладаючи при цьому нову. Отак міняється мислення. Ви скажете, окей, так що, для того, щоб я позбувся залежності, мені треба повністю від цього відмовитися і протриматися достатньо довго часу, пізнаючи істину, яка мене направить новими шляхами, перезавантажить мій розум, пропускаючи Боже Слово через свою свідомість, так, щоб старі моделі забулися, а нові моделі виникли. Ви все правильно зрозуміли? Але те саме стосується і навіть негріховних залежностей. Є явно гріховні залежності, які в суті своїй мають якісь негативні речі. Та сама випивка, паління, наркотик і так далі. Але є залежності і звички, які не є прямо гріховними, але вони так само не є для нас і корисними. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте, я декілька разів вже розказував історію про те, як у моєму житті було як мінімум дві негріховних залежності. Це не було явним гріхом, але це було абсолютно нездорово. І як поляки кажуть, що занадто то нездраво. І не допомагало, а шкодило моєму життю. Перша моя така залежність – це була моя залежність від інтересу до футболу. Доходило до того, що я не міг навіть хвилини провести без того, щоб не подумати про якусь команду, або про якихось гравців, або про якусь тактику. В кінці кінців я не міг говорити ні про що, крім футболу. Мій тато якось мені прямо сказав, каже, синок, у мене таке враження, що в тебе вже не голова, а футбольний м'яч. Ну, сам по собі, футбол, це ж не щось погане. Це не погано. Але якщо воно не займає надто великої уваги і не претендує на те місце, яке не є для цього логічним. Ще одна така залежність у мене, я про це теж не так давно розказував, це була моя залежність від кави. Я навіть жартував, що якщо я зранку не вип'ю каву, то я сумніваюся, що я віруючий. А якщо після обіду не вип'ю, то вже думаю, що втратив спасіння. Я пив не так багато, всього-навсього 2-3 чашки в день. Більше того, я похвалявся, що я хочу п'ю, хочу не п'ю, поки не згадав, що я це вже десь чув. І от в результаті дві абсолютно негріховні речі – футбол і кава. Але я скажу вам, друзі, щоб взяти ці сфери під контроль, і щоб старі доріжки і старе мислення, яке стало для мене уже надмірним і шкідливим, заросло або завіяло його, щоб ці доріжки перестали протоптуватися знову і знову, мені знадобилося мінімум декілька місяців взагалі до цього не вертатися. Коли я прийняв рішення, що я не буду дивитися футбол декілька місяців, а це була весна, в розгарі були плей-офф Ліги Чемпіонів, хто в темі, той зрозумів, хто не зрозумів, поспівчувайте просто так. Я пам'ятав, наскільки мене просто фізично ламало і хотілося в цей момент подивитися футбол. Але я витримав це і замінив ті вечори, коли я дивився футбол, молитвою, постом, читанням слова, перезавантажуючи свій розум. Я пам'ятаю, коли я перестав пити каву, я прийняв рішення, що не буду пити її зовсім. Тому що ми ж інколи як? Коли на щось надмірно, ми думаємо, я просто зменшу дозу. Якщо ти зменшиш дозу, ти так і лишився наркоманом у цій сфері.
попробую взагалі цього не робити. І коли я 7 місяців не пив каву, тільки після цього я зміг вернутися до теперішньої дози чашка в тиждень. О, слухайте, коли ти п'єш каву чашка в тиждень, ти вже не будеш пити будь-яку бурду. Це перетворюється на дегустування. Але цьому передувало цілих 7 місяців. Перші 3 дні я думав, що я помру. Наступних 3 місяці я думав, що я вже помер. Послухайте, я не думав, що кава може викликати таку сильну залежність. Проблема була не в каві. Проблема була в тому, що я до неї надто сильно прив'язався. І тільки коли я пропустив через свій розум Боже Слово, і кожен раз, коли мені хотілося кави, і я сидів, і хтось пив поруч зі мною, я на нюх відчував ці відтінки ароматів. Я міг, знаєте, на нюх сказати йому, що він п'є Кенію, Ефіопію, Гватемалу чи ще якусь екзотичну країну, з якої ці кавові зерна привезені. Ладно, це вже придумаю. Ну, тим не менше. Мене так тягнуло. І ось коли пройшло цих 7 місяців, я зрозумів, я можу без цього. Я тоді вернувся, і отут вже була помірна доза. Якщо ти залежний, ти не можеш просто зменшити дозу. Відкажися зовсім. Влаштуй для свого мозку дофамінове голодування. Відключи цю сферу. І тільки тоді, коли ти зможеш без цього повністю, перегрузивши свій розум, кожного разу, коли тобі буде виникати це бажання, цитуючи Боже Слово, наприклад, у випадку з футболом, я цитував собі, найперше шукайте царства Божого, ну, а не м'яча футбольного. Коли я боровся з залежністю від кави, я цитував собі, все мені дозволено, але ніщо не має володіти мною. Я нагадував це собі знову, знову і знову. І коли мій мозок перезавантажився, я зрозумів, друзі, і хочу це сказати сьогодні вам. Послухайте, свобода не в тому, щоб робити усе, що ти хочеш. Так каже світ. Свобода – це коли ти можеш робити усе, що ти хочеш. Знаєте, що таке справжня свобода? Свобода у тому, що коли ти чогось хочеш, ти можеш цього не робити. Я повторю це ще раз. Свобода не в тому, щоб робити усе, що ти хочеш. Свобода в тому, що коли тобі чогось дуже хочеться, тобі хочеться, це правда, але ти можеш цього не робити. До тих пір, доки ти продовжуєш це робити, ти все ще раб. Незалежно від того, про що йде мова. І у мене серйозне питання. Скажи, будь ласка, а від чого тобі сьогодні треба відмовитися повністю, щоб, незалежно від того, гріховна ця річ чи не гріховна, ти повернувся у стан свободи? В якій сфері тобі треба влаштувати дофамінове голодування? Відключити це зовсім. І я вам скажу, якщо ви, відключивши це, відчуєте ломку, ласкаво просимо в товариство анонімних, не знаю що там, алкоголіків, шопоголіків і інших голіків. Якщо ви навіть при думці, що вам доведеться це на деякий час залишити, ви відчуваєте, що вам стає трошечки погано, це фіаско, братан. У вас проблема. Вам доведеться з цим розібратися. Ну або продовжувати жити, ігноруючи цю проблему і думаючи, що у вас все окей. В чому вам потрібно зупинитися повністю? І якщо ви приймете таке рішення, щоб перемогти цю залежність або звичку, яка не є корисною або має над вами владу, яке місце Писання поможе вам це пройти? Яка істина і пізнання якої істини витіснить цей сформований цикл поведінки або цю модель поведінки із вашого життя? І тут ми підходимо до третього питання. Перше питання – як боротися зі спокусами? Заздалегідь приготувавшись і продумавши, як я у неї не втраплю, як я її обійду, як я переможу спокусу ще до того, як з нею зустрівся. Як боротися із залежностями, оновленням розуму? Потрібно зупинити старі моделі і дати собі час для того, щоб сформувати нові. Але потім приходить наступний етап. І про нього апостол Павло говорить у 1 Коринтянам 9 розділі з 24 вірша. Хіба не знаєте, що ті, які біжать на змаганнях, вони всі біжать, але нагороду одержує один. Тож біжіть, щоб і ви її здобули. Кожний, хто змагається, стримується від усього. Вони, щоб одержати тлінний вінець, а ми, щоб не тлінний. Тому я не біжу в непевності та веду кулачний бій не так, аби тільки бити повітря. Це місце писання, яке підтверджує, що бокс – непогана штука. Я до сих пір не розумію, як апостол Павло міг таке написати, але він приводить приклад на бігові і на боксі. У нас з пастором Давидом з цього приводу давня теологічна дискусія.
Я до сих пір вважаю, що бити одне до одному фейси – це не надто духовна справа, дивитися тую Біблію. І так, я не біжу в непевності та веду кулачний бій не так, аби тільки бити повітря. Але я виснажливо вправляюся і приборкую своє тіло, щоб, проповідуючи іншим, самому не виявитись недостойним. Наш третій етап – це життя у свободі. Спокуси, залежності, життя у свободі. Апостол Павло приводить тут приклад зі світу змагань. Він каже, що спортсмен стримується, буквально каже, від усього. Що таке від усього? От від усього може стриматись ради цілі, яка стоїть перед ним. Спортсмен обмежує себе у багатьох речах, які для звичайної людини є нормою. Чому він це робить? Тому що він спортсмен. Звичайна людина живе по принципу «беру насолоду зараз, розплачуюся за нею болем потім». Це в мене буває кожний раз, коли мені після 9 вечора пропонують шашлик. А таке буває. Я зараз багато подорожую, служіння увечері, і після цього браття кажуть, ну, а тепер шашлик. Послухайте, і я знаю, що мені буде потім погано. Я ж знаю. Але не утримуюся. Чого? Бо я не спортсмен. Я звичайна грішна людина. Ну, якби на моєму місці був спортсмен, він би сказав ні. Тому що нормальна людина бере насолоду, а потім платить болем. А спортсмен спочатку терпить біль, а потім отримує насолоду і отримує нагороду. Це різний менталітет, це різний підхід. І апостол Павло каже, спортсмен – це приклад для християнина у цій сфері. Тому що християнин теж робить деякі речі і утримується від чогось, вправляється, тренується, обмежує себе в чомусь, пересилює себе в чомусь, просто тому, що він християнин і в нього є вища ціль. І Павло каже, вони роблять це ради вінця тлінного, щоб йому там медалік якихось надавали, в старовину вінка йому на шию чи на чоло вдягнули. А він каже, а ми ради вінця нетлінного, ради винагороди вічної. Чому ти тренуєшся кожен день? Ви знаєте, любий нормальний спортсмен скаже вам, тому що я вже не знаю, як жити без цього. Бо це вже стало стилем життя. Християнин, чому ти молишся кожен день? Чому ти читаєш Біблію кожен день? Тому що це те саме духовне тренування. Тому що я християнин, це просто стало стилем мого життя. Я не знаю, як жити без цього. Я не уявляю, як можна без цього. Це вже частина моєї ідентичності. Це просто продовження того, ким я є. І якщо це так, тоді ти не дарма б'єш повітря і не дарма докладаєш зусилля. Знаєте, недавно я довідався цікаву річ. Я довідався, що орли мають серйозних ворогів на землі. І цими ворогами являються змії. Змії дуже підлі тварі. Я до сих пір не розумію людей, які заводять їх вдома. Я вважаю, що має бути якийсь певний діагноз, придуманий з цього приводу. Напевно, є. Як можна вдома завести цю рептилію, цю тварину? Це ж кошмар просто. І от орли, вони постійно мають з зміями конфлікти. Тому що змія може лізти по скелі. І змія може залізти в орлине гніздо. І вона може з'їсти яйця орла, які орел довгий час виношував, і за які він піклується, це його потомство. Вона може з'їсти маленьких орлят, залізти в гніздо і з'їсти навіть пташенят, поки батько чи мама десь там літають, шукаючи для них поживу. Вона може напасти на дорослого орла. І якщо змія знаходиться на поверхні землі, то вона для орла небезпечна. Тому що змії дуже важливо, щоб вона мала точку опори, точку, від якої вона може відштовхнутися, щоб вона перебувала в бойовому стані. І орел має тільки один шанс на перемогу над змією, якщо він хоче її подолати. Йому потрібно підняти змію в повітря. Тоді в змії немає точки опори, вона стає слабкою і вразливою, бо вона не може втримати баланс, і в цей момент орел, чим вище він підлітає, він стискає її своїми кігтями і може добити її своїм кльовом. Фух, якби я був режисером, я б це зняв. Стоїть питання. Орел і змія. Якщо маленький орел, а це ж теж орел, він не вміє літати, він для змії легка жертва. Якщо ж він щоденно тренує свої крила, і він вміє літати, то він може підняти змію у середовище, де вона програє, витягнути її зі звичного поля її перемоги, і на новому вимірі, в іншому вимірі здолати її, бо там вона безсила. Питання тільки в одному. Чи натреновані у орла крила?
Знаєте, друзі, що я зрозумів? Як я вже сказав, свобода і життя у свободі – це не просто розслабленість. Свобода – це теж певний набір звичок, тільки інших звичок. Гріховна залежність – це набір одних звичок, а свобода – це набір інших звичок, які ти так само тренуєш, які ти так само практикуєш, які укріплюють твої духовні крила, перебування в Слові Божому, в молитві, тренування самого себе регулярним постом, дія в Дусі Святому, коли Бог тебе побуджує до чогось, і ти слухаєшся і робиш, все це робить твої духовні м'язи сильнішими. Або ж ні. І тоді приповзає змія, і на землі ти проти неї безсила, і ти легка здобич. У мене сьогодні просте запитання. Скажи, будь ласка, а наскільки сильні твої крила? Наскільки сильними є твої духовні м'язи? Чи стали щоденні тренування своїх духовних м'язів стилем твого життя? Якщо ні, у мене сьогодні серйозна пропозиція. Почни з малого і, почавши з простого читання Слова Божого кожного дня, можливо, невеличким фрагментом, з щирою, але від усього серця, можливо, короткою, але щирою від усього серця розмови з Богом, простої молитви, починай поступово розкачувати свої м'язи. Інакше ти ніколи не справишся з дияволом. Його можна перемогти тільки в повітрі, тільки відірвавшись від землі. А щоб відірватися від землі, тобі потрібно мати достатньо сили. Завершуючи, друзі, я хотів би просто нагадати, ми говорили сьогодні про важливі речі. Ми говорили сьогодні про те, що ми без Бога не зможемо, а Він без нас не буде. Наших зусиль ніколи не буде достатньо. Але Бог і не чекає, що ми справимося самі. Він запрошує нас зробити свою частину. А потім каже, довірся, я обов'язково вступлюся. У боротьбі зі спокусами прийми рішення заздалегідь. Я благословлю твої рішення, і я пошлю благодать, щоб ти їх дотримався. У боротьбі з залежностями прийми рішення, що ти скажеш стоп тому, що стало старою доріжкою у твоєму мисленні. І ти будеш розвивати нове мислення, перезавантажувати свій розум через Писання, через істину, яка зробить тебе вільним. І коли ти це зробиш, Бог каже, я дам тобі благодать. Я дам тобі благодать витримати. Пережити синдром відміни, коли тебе буде крутити і ламати, бо ти не отримуєш доступ до того дофаміну, який ти привик отримувати дуже швидко. До того задоволення, яке ти привик отримувати дуже швидко. Я дам тобі силу це перетерпіти, якщо ти захочеш обновити своє мислення. Я дам тобі сили прокласти нові шляхи в твоєму розумі, сформувати в твоєму мозку нові нейронні зв'язки. Я дам тобі цю благодать. Але просто скажи, я цього хочу. І в житті свободі почни накачувати свої духовні м'язи. По кожному з нас нам потрібно не просто оновлення в рішеннях і не просто оновлення в нашого мислення. Нам всім так потрібно оновлення стосунків із Богом. І моє останнє запитання, але яке насправді дуже важливе. Подумай, чи був у твоєму житті хоча б один день, або навіть простіше, одна хвилина, коли ти був ближчий до Бога, ніж прямо зараз, в цю секунду? Чи був хоча б один такий момент, коли ти був ближчим до Бога, ніж зараз, в цей день? Прямо тут. Якщо відповідь так, і в тебе було ближче переживання з Богом, ніж прямо зараз, ти знаєш, куди тобі треба вернутися. Тому що в Його плані ти маєш ставати з Ним ближчим, ближчим і ближчим. Це те, чого бажає Він. Це те, чого чекає Він. І тому я не просто кажу тобі, друже, ти не можеш. Питання не в тому, можеш чи не можеш. Сила є, воля є, сили волі нема. Та ні в кого нема. Ніхто не може. І я не можу. І ти не можеш. Питання зовсім не в тому, чи ти можеш, чи не можеш. Знаєте, в чому питання? Питання в іншому. Чи ти хочеш? Чи ти хочеш сьогодні оновити своє рішення, оновити своє мислення і оновити свої стосунки із Ним? Якщо ти хочеш, то буде як в притчі про блудного сина.
Тільки на горизонті десь замаячила фігура і постать бідолашного хлопця, який почав вертатися назад. А отець уже побіг. Той робив крок, а отець робив десятки. Ось такий Бог. Ось так Він хоче обновити твої стосунки з тобою і стати ближчим до тебе. Ти йдеш, а Він біжить. Тому давайте ми зараз встанемо. І ми прийдемо до Нього в молитві. І ми скажемо Йому: Господь, ось я. Я не все можу. Я не все вмію, я не все знаю. Моя сила волі обмежена. Тільки Твоя сила безмежна. Але я хочу. Я хочу. Я хочу звільнитися. Я хочу очиститися. Я хочу сьогодні подолати те, що мене тримає. Я хочу вирватися. Я хочу поміняти свої установки в мисленні. Я хочу почати життя заново. Я хочу стати ближчим до Тебе. Господь, я хочу. Якщо Ти сьогодні цього хочеш, почни розмовляти із Ним прямо зараз. Почни говорити із Ним про свої спокуси. Почни говорити із Ним про свої звички, які тебе ще зв'язують і тримають у рабстві. Почни говорити із Ним про ті речі, які залишаються просто між вами, між тобою і Богом. Про свою молитву. Можливо, вона засохла, як пересохла ріка. Можливо, вона ослабла. Почни говорити із Богом про це. Можливо, ти давно не відкривав сторінок Біблії в своїй таємній кімнаті. Ти давно не чув Його голос. Просто скажи: Господь, ось я хочу. Я хочу. Я хочу. Він чекає. Дух Святий, я прямо зараз молюся. Я сьогодні, Господь, на підставі цього слова, яке Ти поклав в моє серце, з яким я можу звернутися до Твоєї церкви, до цих прекрасних молодих людей. Господи, я прошу во ім'я Ісуса Христа, хай прийде справжня свобода, не імітація свободи, не ілюзія свободи, хай прийде справжня свобода, свобода від Тебе. Ми сьогодні, Господи, схиляємося перед Тобою і просимо: торкнись. Іменем Ісуса Христа хай буде зруйноване всяке рабство. Іменем Ісуса Христа хай будуть розірвані всякі кайдани. Іменем Ісуса Христа хай буде звільнена всяка душа, яка сьогодні бажає вирватися зі старого у нове. І хай, Господи, сформується новий стиль мислення і новий стиль життя на підставі Твоєї істини і Твого слова. Ми молимося сьогодні: укріпи наші духовні крила, щоб ми могли не боротися з гріхом за принципами цього світу, щоб ми могли підніматися вище в Твою присутність, де всякий змій, де всякий диявол, де всякий демон буде переможений. Іменем Ісуса сьогодні ми піднімаємося, Боже, ми відриваємося від цього земного виміру, ми хочемо стати ближчими до Тебе, ми хочемо духом ходити і духом жити, і духом керуватися. Твори свою волю в нас. Ось ми, Господи, не можемо, але хочемо, а Ти можеш. І ми довіряємося Тобі, і ми надіємося на Тебе, і ми покладаємося на Тебе. Дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі за Твою любов, за Твою милість, за Твою благодать, за Твою ласку. І прямо зараз, друзі, коли ми перебуваємо в такому молитовному стані, я хотів би звернутися, можливо, в цьому залі є сьогодні люди, які прийшли до нас вперше, або ви не перший раз на богослужінні, але ви ще жодного разу не каялися перед Богом, не приходили сюди наперед для такої молитви. А можливо, ви каялися, але потім ви відійшли від Бога, ви десь оступилися, і вам би хотілося знову зняти цей тягар зі своєї душі і сказати: Господи, прости мене. Я сьогодні хотів би з вами помолитися. Якщо б ви хотіли сьогодні прийти до Бога в щирій молитві покаяння, в знак вашого рішення, я хотів би попросити, там, де ви є, просто підніміть до Бога свою руку. І це буде ваш сигнал, просто перед небом. Ви і Бог. І ви хочете сказати: Господь, я хочу, щоб Ти простив мене. Я хочу, щоб Ти повернув мене до себе. Я хочу, Господь, зняти з себе тягар своїх минулих вчинків, який гнітить совість, який заважає мені вночі спокійно спати, можливо, який приходить мені на думку, і мені б хотілося це забутися, але, Господи,
Я знаю, що я не можу просто відмахнутися, знаю, що я маю попросити вибачення у Тебе і сказати: Боже, прости мене. Якщо б сьогодні ви хотіли покаятись, ось ви і Бог, ваша піднята рука. І якщо ви підняли зараз руку, а можливо ви не піднімали руку, але ви б цього хотіли, я дуже хочу помолитися за вас особисто. Я вас хочу попросити, де б ви не були зараз, пройдіть сюди наперед, я хочу помолитися з тими людьми, які бажають сказати: Господи, прости мене, я хочу покаятися сьогодні. Проходьте, будь ласка. Залиште своє місце, не посоромтеся. Це ваш вибір, це ваше рішення. Вам потрібна допоміч від Бога. Ні одна людина не може сама звільнитися від гріхів. Ні одна людина не може сама просто взяти і скинути з себе цей тягар. Нам потрібно, щоб нас хтось простив. А щоб простити нас, Божий Син Ісус Христос, Він прийшов у цей світ, щоб померти за нас на хресті. І сьогодні в нас є шанс повернутися до Нього. Можливо, хтось ще проходить. Йдіть, будь ласка. Я кличу вас не до себе, тим більше я кличу вас не просто в церкву, я кличу вас до Бога. Бо зустріч з Богом – це найприємніше і найкраще, що тільки може бути у житті. Ідіть до Ісуса. Ідіть до Ісуса. Ідіть до Ісуса. Це ваш вибір, це ваше життя, це ваші стосунки з Ним. Але повірте, прийшовши до Нього і сказати: Господи, прости мене. Я в своєму житті ні разу про це не пожалкував, і ви не пожалкуєте. Є багато вчинків, про які ми потім думаємо: нащо я це зробив? Але ніхто ще не пожалкував за те, що він прийшов до Бога і сказав: Господи, прости мене. Душа звільняється, тягарі знімаються з душі, кайдани розриваються, нове життя починається. Друзі, дякую вам за ваше рішення, за ваш вибір. Я просто хочу помолитися за вас. Якщо ви не проти, просто схиливши голови і, можливо, закривши очі, щоб вас нічого не відволікало, повторіть зі мною, але від цього свого серця. Давайте ми разом скажемо: Небесний Отець, я каюся в своїх гріхах і прошу, прости мене. Очисти моє серце, зміни моє життя, бо сьогодні я приймаю Тебе, Ісус Христос, як свого Господа і свого Спасителя. І дякую Тобі за те, що Ти мене прощаєш. Амінь. Господь, ми молимося за цих дорогоцінних людей. Ми сьогодні просимо за кожного із цих наших друзів, які прийняли рішення покаятись перед Тобою. Благослови їх, Боже. Бережи їх в своїх руках. Тримай їх на своїх дорогах. І хай прийде не просто Твоє прощення, хай прийде новий шлях і нове життя. А ми їх сьогодні, Господи, як Твоя церква, благословляємо, благословляємо, благословляємо. Друзі, ці оплески для вас. Ми радіємо вашому рішенню покаятися. Ми хотіли зробити вам подаруночки, познайомитися з вами, допомогти вам далі в слідуванні за Богом, якщо ви цього захочете. Чи могли би пройти зараз по центральному проходу, поки ми вам аплодуємо у фоє, де вам зроблять подаруночки і уділять вам увагу наші служителі. Давайте ми привітаємо ще раз аплодисментами. І завершуючи, я просто хотів би сказати, друзі, величезне спасибі усім, хто робить можливими ось такі молитви. То робить можливою молитву покаяння. Спасибі всім, хто святкує своїм знайомим, друзям, можливо, рідним, близьким, сусідам, однокласникам, одногрупникам, колегам по роботі. Тому що кожного разу, коли людина приходить до Бога, відбувається маленьке чудо. А ви учасник цього чуда. Я хочу сказати вам величезне спасибі і благословити всіх євангелистів. Хай Господь буде з вами, хай Господь використовує вас ще більше, і хай ім'я Господнє прославиться через вас. Давайте ми віддамо Богові славу.